Збройні сили України зупинили колону ворога, вулиця Вокзальна, місто Буча. Це результати їхнього вторгнення і роботи наших бойців. Украина ордусу, işğalçı Rusiya ordusunun daha bir hərbi kolonunu pusquya salaraq canlı qüvvə və texnikası ilə birlikdə tamamilə məhv edib. Bu haqda döyüş meydanında Ukraynalı jurnalist video reportajla xəbər verib. Збройні сили України зупинили колону ворога, вулиця Вокзальна, місто Буча. Це результати їхнього вторгнення і роботи наших збройних сил. Звичайно, приватний сектор, який поруч, також отримав пошкодження, але все відбудуємо. Всі живі, всі здорові. Збройні сили України гарно відпрацювало. Це була Україна. До побачення.